Гуманітарна допомога з Америки. У Івано-Франківську для закладів охорони здоров'я передали реанімаційні ліжка. Саме вони, за словами волонтерів, допоможуть нашим воїнам лікуватись у комфортніших умовах. А для того, щоб захисники швидше одужували, медичне обладнання під час візиту на Прикарпаття освятив предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. Було перевезено 18 таких ліжок на Україну. І зі Львова від благодійного фонду «Інтелігентна нація», з якими ми співпрацюємо спільно, було передано 3 ліжка на Івано-Франківськ. Це є надсучасні роботизовані ліжка, де повністю автоматизовані, мають всередині компресор, вони автоматично здуваються і щоб менше ранити хлопців, щоб їх не перевертати. Аспект, який би я сьогодні хотіла обговорити, який найважливіший і який потребує великих вкладень і акумулювання великої кількості зусиль, це є реабілітація. Якщо лікувати ми готові всіх сьогодні, у нас є відповідне медичне обладнання. За весь період повномасштабного вторгнення Росії ми максимально працювали для того, щоб медичні заклади були забезпечені всім обладнанням.